Небо кашляє, аж заходиться від ракетних густих громів. Пом'яни його, Богородице, болем цим востократ німим. Не виписую, не допитую, витинаю наосліп сни. Порятуй його, розмаїтими дивозорями осіни. Хай повернеться і постаріє, не зі мною, та то пусте. На білястих, мов кості, згарищах срібно-синій туман цвіте, зачарований, щось та вродиться між кривавих отих руїн. Збережи його, Богородице, щоб він знову не став моїм.